як Азнаурі. Сила лева в тобі. І на тлі цих нервових новин стежити за своїм здоров'ям – правило номер один. І сьогодні я знову закликаю усіх нас перевірятися, бо маємо ще одного серйозного ворога у сфері онкології. Рак кишківника вирвався на друге місце у світі, хоча ще кілька років тому не входив навіть у п'ятірку. Про надважливі скринінги, які можуть врятувати наше життя. І про унікальні операції, які вже вміють робити українські хірурги. Кореспондентка ТСН «Тижня» Ірина Коваленко дізналася про все, що дає надію. Це шок. Для мене це був шок. Олена згадує, як дізналася про свій діагноз – колоректальний рак. Її це по-справжньому ошелешило. Я слідкувала за своїм здоров'ям, і я навіть ніколи не думала, що в мене таке може бути. Ніколи не курила, вела активний спосіб життя, слідкувала за харчуванням. Два дні я плакала. І врешті харків'янка Олена приїхала до Києва в інститут раку на дообстеження, де її ошелешили вдруге. Тут я відеоколоноскопію зробила, бо я прийшла видалити цей маленький поліп. І виявилось, за поліпом була маленька пухлина. Олена погодилася на надскладну операцію, яку провели в інституті раку. Власне, вся операція проходить через відеокамеру. Це онкохірург Андрій Безносенко. Зараз він вкотре проводить операцію на кишківнику. Її особливість – це не полосне, а лапароскопічне втручання. Через невеликі отвори хірурги вводять камери і на екрані, який у кількадесят разів збільшує картинку, чудово бачить усе, що їм треба. Нема травми передньої черевної стінки, немає післяопераційного больового синдрому, нема нагноєння рани, як при відкритих операціях. Пацієнт швидше відновлюється. Швидше може почати хіміотерапію. І просто під час операції завдяки такій потужній оптичній техніці хірург бачить значно чіткішу картинку, ніж виявили на діагностиці. Особливості цієї операції, цієї жінки, вона була обстежена за місцем проживання і виявили пухлину прямої кишки, яка проростає в задню стінку матки і в шийку матки. Зараз подивимося, чи вона відповідає дійсності. Не відповідає дійсності, бачите? Не відповідає. Сьогодні об'єм операції буде, слава Богу, менше, ніж ми планували. Хірург Андрій Безносенко каже, що таких операцій на кишківнику проводять близько 700 щороку. Адже цей вид онко, на жаль, вирвався в лідери світового антирейтингу. Другий за кількості випадків, да, і відносному, і в абсолютних цифрах, це друге місце посідає серед усіх злоякісних пухлин. Років 10 назад вона не входила в п'ятірку, треба просто розуміти, динаміка дуже велика. Лікування цього раку – це не обов'язково ось такі кількагодинні операції. Якщо це нульова або перша стадія, то, як правило, лікують не онкохірурги, а ендоскопісти. Вони можуть під час колоноскопії безболісно видалити утворення, і пацієнт не потребує ні хіміотерапії, ні променевої терапії, і виживаність при цих стадії понад 98%. От на більших стадіях, на жаль, і операція, і хіміо, та променева терапії. Не кажучи про стан і якість життя, хвороба б'є по кишені дуже боляче. Особливо це третя-четверта стадії. Мільйони, не мільйон, а мільйони гривень. Та чи все так песимістично? Невже нічого із цим не зробиш? Моя співрозмовниця Олена Комар, лікар-лор і апологет профілактики і скринінгів, каже своє чітке «можемо». Для початку визначимо, хто у групі ризику. Ми не можемо вплинути на те, наприклад, якщо хтось з наших родичів мав рак кишківника. Якщо ваші близькі родичі мали, то ви у групі ризику. За статистикою, чоловіки хворіють на колоректальний рак частіше, ніж жінки. І цей рак помолодшав, кажуть лікарі. Раніше це були люди 50+, а зараз уже 40+. На ці об'єктивні фактори впливати ми не можемо. А от на що в змозі? По-перше, це харчування. Якщо ми вживаємо велику кількість переробленого м'яса, сосиски, це ковбаси, це, знову ж таки, вживання великої кількості м'яса, це стейки, котлети і так далі. Тобто жодних сосисок і ковбас, а червоне м'ясо двічі на тиждень –
і не більше. А далі ми можемо вплинути на нашу фізичну активність. Тобто, якщо ми абсолютно фізично неактивні, ми теж потрапляємо в групу ризику, тому що фізично неактивні люди мають більший ризик захворіти колоректальним раком. Не тільки колоректальним раком. Йдеться не про обов'язкове відвідування спортзалу 4 рази на тиждень. Ходіть більше, гуляйте, підіймайтеся східцями, де це можливо. Мінімізуйте вживання алкоголю та куріння. Ну і, звісно, робіть колоноскопію. Якщо ви не у групі ризику, то перша ваша колоноскопія має бути у 45 років. Якщо в групі ризику, то раніше. І головне – не затягувати із нею. Це у тисячі разів дешевше, ніж лікування. Колоноскопія у приватній клініці – від 1,5 до 5 тисяч гривень. А за направленням вашого сімейного лікаря – це безкоштовно. Однак такі операції, яку зробили пані Олені, безкоштовні. Щоправда, доводиться в окремих випадках доплатити за витратні матеріали – від 20 до 40 тисяч гривень. Пані Олена вже виписується з лікарні. Раніше такі пацієнти по 2-3 тижні лежали в стаціонарі, а зараз 3-4 дні і вже додому. Це все завдяки лапароскопічному методу. Але, як ви вже зрозуміли, краще і значно економніше робити вчасно обстеження. Ірина Коваленко, Даніель Косаковський та Андрій В'ятушкін, ТСН «Тиждень», 1+1, марафон, єдині новини.